Каркас саду або основа саду. Що це таке? Всім привіт! Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі «Сад Світла Світлани». Сьогодні, друзі, на прикладі цього саду покажу вам, що таке основа саду. Що треба висадити, щоб ви ніби відстроїли стіни вашого будиночка. Але це будуть стіни вашого садочка. Різноманітні хвойні рослини великого, середнього розміру, декоративні кущі. Це ті рослини, які протягом всього року мають велику декоративну властивість. Вони протягом всього року виглядають дуже яскраво, привабливо. Це саме ті рослини, які приваблюють нашу увагу протягом всього року. Звичайно, якщо кущі акуратно вистрижені, охайно виглядають. Ось я стою, поряд зі мною це барбарис. Дивіться, можемо побачити, що він вистрижений, акуратний. І навіть взимку, коли нічого не квітне, він виглядає охайно. А ще ось ці маленькі барбарисіньки теж привертають увагу до цього кущика. Саме взимку ми можемо побачити, наскільки гарно спроєктований наш садочок. Саме взимку ми можемо побачити помилки, які ми допустили при створенні свого саду. Коли в садочку зовсім немає зелені, зовсім немає листочків, ще й травка в нас не зелена, все в сніжку, саме зараз сад показує, який він. Він показує, яка в нього структура. При створенні свого саду важливо поєднувати рослини. Висаджувати не тільки хвойні, а і декоративні кущі, квіти. Але спочатку треба висадити основу. Це хвойні, це великі дерева, це великі кущі. Вони почнуть зростати і вони створять ваш садочок. Це вже потім. Ми починаємо підсаджувати під хвойні дерева або проміж ними якісь квіти. Це можуть бути і троянди, і гортензії, і лілії, і півонії, будь-що. Але спочатку це великі красунчики. Вони зростають і вони додають об'єму вашому саду. Поєднуйте різні рослини низького росту, великі. Дивіться, як вони виглядають поряд. Це сосна невеличкого розміру, а поряд з нею велика, красива, могутня. І вони ніби дві подружки ось в цьому куточку саду. Хвойні, і сосна, і туя, вони теж дуже гарно виглядають поряд друг з другом. Навіть плодові дерева. Дивіться, як гарно поєднуються в таких садочках. Але гарно було б, щоб дерева плодові у вас завжди були охайні, підстрижені. І вони, коли вони мають ось таку гарну форму, своєї крони, вони теж яскраво виглядають. Особливо навесні, коли все квітне, коли зелень соковита на хвойних деревах, коли білі квіточки, коли така привабливість вашому садочку. Поєднуйте різні рослинки. Якщо вам хочеться
висадити ялинку, яка прикрашала ваш садочок і була гарним деревом на новорічні свята. Можна висадити її по центру вашого газончика, стригти, стримувати зростання. І вона теж, потроху зростаючи, буде привабливим центром вашого садочка. Дуже гарно, коли садочку поєднуються різні форми рослин. Щоб вузькі були рослинки, щоб об'ємні були рослинки, ґрунтопокривні. Щоб все було, і тоді садочок ваш буде виглядати гармонійно. Вистрижені або топіарні форми звичайних рослин. Як звичайний ялівець козацький. Дивіться, внизу вистрижений ось як подушка, а трохи подалі там топіарна гарна форма. Дивіться, багато ось таких мохнатих куль. Вони ніби летять над газоном. Ось такий привабливий вигляд має ялівець звичайний козацький, якщо ми знаходимося на терасі цього будиночка. Дивіться, яке видовище. Зелене, різноманітне, яскраве, гарне. Протягом всього року гарно виглядають рослини, коли в них є пара. Коли не одна рослинка зростає в вашому садочку, а коли в неї ще є подружка, ну так би мовити, друзі. Один ялівець зеленого кольору, вистрижений, звичайний козацький. І ось ще один ялівець теж вистрижений. Вони дуже гарно виглядають, коли ми знаходимося на терасі. Гармонійно, незвично і дуже привабливо. Створюйте свої гарні садочки, підписуйтесь на наш канал, ставте нам подобайку, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. А ми вам бажаємо всього самого найкращого. До зустрічі на каналі!